Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал разом із журналістом та добровольцем Михайлом Ухманом розпочали знімати документальний фільм про чотирьох кіборгів Тернопільщини – Ігоря Римара, Івана Вітишина, Володимира Труха і В'ячеслава Мельника. До стрічки «Здобули життя вічне у бою» увійдуть спогади 25 рідних і побратимів кіборгів. Тривалість фільму має бути до 2 годин. Після того, як його презентують, планують видати книгу про кіборгів, розповів Сергій Коновал. Сьогодні день пам'яті кіборгів – це захисники, які тримали оборону Донецького аеропорту 242 дні. Кіборг Віталій Звариш залишив аеропорт 23 січня, останнім зі своєю групою. З ним поспілкувався наш кореспондент Богдан Буденчук. 45-річний кіборг Віталій Звариш показує військову форму з медалями та орденами. Серед них – нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту. Під формою – інший костюм снайпера. Чоловік розповів, як 18 січня 2015 року пробивався до своєї групи в Донецький аеропорт. Адже чоловік був у відпустці і не встиг заїхати разом з нею. Нас, коротше, приводять до МТЛБ, кажуть, вас їде 14 чоловік. А я кажу, як нас тепер 14 чоловік влізтися, втиснутися в цю карабайку? Сидиш, бронік підпер, автомат десь там цей, десь на комусь чийсь слізу в цей, і ти на комусь, той на тому. І один в МТЛБ в нас чи помер, чи йому серце, щось з ним. Ну, ми його витягнули, вже він був 300-й, довезли його назад, він вже став 200-й. Віталій показує багатоцільовий транспортер. Легковий броньований автомобіль, в якому 14 бійців проривались в аеропорт. І ми прориваємося на повну ходу у вишку. Наша точка – пожежне депо. Вже вийшов тут гради, літаю, там дивлюсь, лежить без ноги. Там починаємо, ми б'ємо зрізати, то це вже якраз це вже вишка. Це вже була така руїна. Термінал був узятий сепаратистами 21 січня. Надійшло повідомлення про штурм пожежної станції, у якій перебував Віталій. Каже командир, певно, завтра буду штурмувати. А я кажу командира, кажу, слухай, що мені робити? Він каже, що як у мене паспорт. Там написано вулиця Степана Бандера. Воєнний білет, в ньому написано командир відділення взводу снайперів. Костринку починати їсти, командир сидить і каже, ну ти даєш. Каже, тобі ще тато з мамою сюди привіз. На кухні готує сніданок дружина кіборга Наталія Звариш. Вони познайомились у відпустці перед поїздкою Віталія в аеропорт. Нікому з рідних чоловік не розповідав, де він знаходиться. Про це знала тільки наречена. Вже як він їхав в аеропорт, то він мені подзвонив. Мене забирають, я їду в аеропорт. З аеропорту він не дзвонив. Але тільки вийшла вони з аеропорту, він зразу передзвонив. Я вже є. Віталій йде до Дністра у Заліщиках. На цьому місці він згадує, як прикривали вихід кіборгів з вишки. Його група останньою 23 січня виходила з аеропорту. Нам дзвінок, Адам, в екрані, нікого вже нема. Все, що можна, зроблено, зроблено. Ми на раз, два, три стріляємо, і ви виходите. Ну, наші починають крити аеропорт, і ми під цей залп ми починаємо виходити. Вони криють, і ми зразу цього. Ну, і тут, звісно, і все переначали, нас зразу вже крити. Ну, правда, я, то дорога була так, отак ми йдемо, як то, як море, Мойсей. Що море розходиться, і тут отак йдемо, там лупить, що світиться, освіщається якби та дорога. Кіборг – це є звичайна людина. Кіборг для мене – це дух незламності. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Оборона терміналів аеропорту тривала з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року під час російсько-української війни. 16 січня за ініціативою кіборгів у різних містах України вшановується День пам'яті захисників Донецького аеропорту та усіх загиблих воїнів.
Сьогодні на двох спортивних майданчиках 26-ї та 27-ї шкіл Тернополя відбудеться міжнародний футбольний турнір «Кубок Сонця-5». Розпочнеться він о 17-й годині, повідомив співорганізатор турніру Андрій Підлужний. За його словами, участь візьмуть 32 команди та будуть ще 5 резервних команд. Кожен матч триватиме 15 хвилин. Це змагання пам'яті тернопільського армреслера Андрія Пушкаря. Він загинув 14 листопада 2018 року в аварії на Рівненщині на дорозі Київ-Чоп. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.